Ще одна соціологічна служба підтверджує позиції кандидатів на пост президента. Центр Соціс оприлюднив свіже дослідження. За ним у другий тур виходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Юлія Тимошенко – третя. За даними опитування, серед тих, хто обов'язково прийде на вибори і вже знає, кому віддасть свій голос, майже 24% готові поставити галочку біля прізвища Зеленський. Ще понад 20% проголосують за Петра Порошенка. Юлії Тимошенко готові віддати голоси майже 16% респондентів. Замикають п'ятірку Юрій Бойко і Анатолій Гриценко. Із 11 і майже 7% відповідно. Дослідження проводилося з 8 по 18 лютого. У ньому взяли участь 2000 українців з усіх областей, крім окупованих територій. Аналогічні тенденції останнім часом продемонструвало опитування Центру Разумкова та КМІСу.